Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього понеділка. Перший етап реформи з децентралізації вийшов на фінішну пряму. Як підготувати автівку до зими? Ексклюзив вечірніх новин. Харківські активісти вийшли на мирний мітинг біля намету «Все для перемоги», що на площі Свободи, щоб підтримати адвоката Євгенію Закревську. Вона вже 11-й день голодує із вимогою до Верховної Ради прийняти правку номер 318 до законопроекту 2116 та надати можливість слідчим Генпрокуратури, які розслідують справи Майдану, перейти до Державного бюро розслідувань. Подробиці далі. З 20 листопада прокуратура остаточно втратила повноваження проводити слідство справи Майдану. Частина справ призначена до Державного бюро розслідувань, ще частина до Національного антикорупційного бюро України. Проте слідчі у справах Майдану, яких мали перевести з прокуратури до ДБР, досі не переведені. Справи відтак передають новим людям. Харків'яни вийшли на мітинг, бо певні, що це може стати зупиненням розслідування. Представниця потерпілих по багатьох епізодах Революції Гідності Євгенія Закревська – знак протесту оголосила голодування. Вона запевняє, слідчих, які вивчили велику кількість томів справи Майдану, потрібно перевести з прокуратури до ДБР. Голосування закону про зміни до закону про ДБР з врахуванням поправки щодо переведення слідчих і якнайшвидшого створення управління у справах Майдану в ДБР штатною чисельністю 100 осіб, на яку збільшать чисельність ДБР. Євгенія Закревська. Вирішитися питання може вже завтра, але при цьому активісти у Харкові певні, що всі поправки, які голосуватимуться, потрібно контролювати. Це, по-перше, флешмоб, по-друге, це пікет за підтримку голодування адвоката родин Небесної Сотні. Річ у тому, що вона вже більше 5 років займається цими ділами, але зараз у нас склалася така ситуація, що її роботу можуть просто злити, можуть всі справи передати з прокуратури до ДБР. І я вважаю, що без дуже великої громадянської підтримки ця справа таки може бути призупинена. На сьогодні до голодування Закревської долучилися активісти по всій країні. Головна вимога – не злити справ Майдану. Флешмоб з відповідним хештегом організовано у Фейсбуці. Анна Почапська, Сергій Дерев'янко, вечірні новини. На дворі вже зима, це означає, що незабаром на дорогах буде сніг, крига та ожеледиця, що значно погіршить умови керування автотранспортними засобами. Як підготувати автівку до зими та за що можуть накласти штраф правоохоронці? Дивіться у наступному сюжеті. Неочищений номер, який не проглядається з відстані 20 метрів, може наразити водія на штраф. На перший раз це 170 гривень. У випадку повторного порушення протягом року водія можуть позбавити прав. Крім того, з 1 жовтня за межами населених пунктів необхідно вмикати ближні фари, а ще слідкувати за станом гуми. Гума, на якій вони управляють, для легкових автомобілів, а це у нас автомобілі до 3,5 тонн загальною масою, протектор має бути не менше, ніж 1,6 мм. Для вантажних автомобілів не менше, як 1 мм. Штраф за це мається 340 гривень, по-перше. І по-друге, протягом року, якщо водія зупинять протягом року ще раз, це буде позбавлення права керування. Але це вже на розгляд суду. А от за їзду у зимовий період на літній гумі штраф не передбачено. Попри це, майже всі водії, яких ми опитали, перевзули свої автівки. А є дуже простий водійський закон. Дорога нічого не прощає. І що? Як тільки ожеледиця перша з'являється, тоді починає перебуватися. Літня резина і зимня мають різну плотність, різну температуру, різне трення з поверхністю дороги. Соответственно, летняя резина зимой дубеет, становится, можно сказать, пластмассовой и не тормозит на поверхности дороги. Морозы наступают, слякоть, снег. Соответственно, до этого стараюсь перебываться. Погода очень уже к тому располагает, надо меняться вовремя. Мы возим деток и для безопасности своей, пешеходов. В октябре стараемся уже поменяться. Октябрь, ноябрь, там смотрим. Та зустрілись нам і ті, хто досі їздить на літній гумі. Та я не їздив, щоб взагалі.
У меня две машины. Это которая еду, сейчас переобуваться, там сразу вулканизация. Переобуюсь сейчас и поеду, блин, уже на зимней резине. Пока погода позволяла, еще нету ж снега, ничего такого. Літню гуму на зимову необхідно змінювати, коли середньодобова температура сягає плюс 7 градусів, говорить власник одного з СТО Андрій Покатило. Проте на практиці черги на шиномонтаж вишуковуються із першим снігом. Є відповідальні, які, звісно, зарані записуються і как бы без проблем переобуваются. Ну и есть многие клиенты, которые, конечно, там создают нам ажиотаж там и как бы работу до ночи. Загалом, говорить Андрій Покатило, на сьогодні вартість зміни шин цілком доступна і складає 300-400 гривень. Тож задля власної безпеки та безпеки інших не варто цим нехтувати. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, вечірні новини. Три людини загинули внаслідок вибуху в гаражному кооперативі в індустріальному районі. Подія сталася вранці у суботу. Поліція розслідує нещасний випадок. 30 листопада о 5:30 ранку пожежники отримали повідомлення про вибух у гаражному кооперативі «Слобода». На місце події виїхали три відділення на автоцистернах. Ми побачили, що горить гараж. Стены уже обрушены, плиты уже обрушены, приступили к тушению, подали ствол. При тушении пожара сразу эвакуировали автомобиль из соседнего гаража, вскрыли с другой стороны соседний гараж. Для того, щоб убедитися, що розпространення горіння не пішло далі. Під час гасіння пожежі надзвичайникам повідомили, що під завалами можуть знаходитися люди. Рятувальники знайшли тіло загиблого чоловіка, який знаходився у гаражі поруч з автомобілем. За допомогою автокрану та екскаватору почали розбирати конструкції та плити перекриття, під якими виявили тіла ще двох загиблих чоловіків. За попередніми даними поліції, вони другу добу щось відмічали в гаражі. Всі вони встановлені, вони є жителями індустріального району, вікам 36 років, 24 і 21. За попередньою версією вибух стався через несправність газового обладнання, яке було встановлено на автотранспортному засобі, яке знаходилось в приміщенні даного гаражу. Відомості про події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне вбивство» з приміткою «Нещасний випадок». Тим часом власники сусідніх гаражів займаються їх відновленням. Ну, все треба розбирати, а потім будувати по новій. Стіну, ну, от вони, кусками повипадали. Цемент, пісок, шлакоблок і робочі, ті, які будуть ложити. Це все матеріальний ущерб. Все, що матеріальне, воно все можна відновити. Людей не відновиш. Оксана Кириченко, вечірні новини. У неділю на Харківщині дві людини загинули під колесами потягів. Так, поблизу села Гракове Чугуївського району вантажний локомотив смертельно травмував місцевого жителя. Близько 8:00 вечора у Зміївському районі на території залізничної станції «Будинок відпочинку» пасажирський потяг сполучення Костянтинівка – Івано-Франківськ травмував 84-річного мешканця селища Савинці. Обидва чоловіки переходили залізничну колію у невстановленому місці. Слідчі вирішують питання щодо кваліфікації події за Кримінальним кодексом України. Перший етап реформи з децентралізації вийшов на фінішну пряму. Завершується термін, наданий громадам для добровільного об'єднання. Якими будуть наступні кроки? Про це в програмі «Точка зору» розповіла експертка Діана Баранова. Реформа з децентралізації триває в Україні з 2014 року. За цей період в країні створено понад 800 об'єднаних територіальних громад, які перейшли на прямі взаємини з державним бюджетом та отримали більш широкі повноваження та обов'язки. Процес об'єднання має бути завершеним до наступних місцевих виборів. Отже, громади, які досі самостійно не виявили бажання об'єднатися із сусідніми, об'єднають рішенням Кабміну. Не може бути, що половина країни живе в об'єднаних громадах, а для половини країни працюють районні державні адміністрації, так і виконують ці функції. Отже, потрібна єдина модель, єдиний підхід. То, звичайно, потрібно буде завершити реформу, об'єднати людей зверху. Але ще є час, щоб об'єднатися добровільно, говорить Діана Баринова. Адже постанова Кабміну про автоматичне об'єднання громад поки тільки у процесі підготовки. Втім, навіть якщо деякі громади ще встигнуть заявити про добровільне об'єднання,
травня вибори рад та голів там пройдуть не раніше загальних місцевих виборів. Центральна виборча комісія вже не буде призначати вибори, а вже будуть ті вибори, які будуть чергові для всіх на новій базовій основі, тобто в об'єднані громади. А для того, щоб зробити вибори в об'єднані громади в усі, або вони повинні самі об'єднатися, або їх об'єднає зверху постанова Кабміну. Отже, всі без винятку громади зрештою будуть об'єднані. Умови і якість життя людей при цьому не має стати гірше. Це головна філософія реформи. Проте ті громади, що об'єдналися добровільно і першими, отримали від держави бонус у вигляді грошової субвенції на розвиток інфраструктури. Тепер така підтримка для новостворених громад не передбачена. Але справа не тільки в цьому. Коли об'єднується громада, в цей процес включаються мешканці. Вони включаються в життя, і це і є основною рушійною силою децентралізації. Бо якщо б хтось давав команду об'єднуватися, або хтось зверху об'єднував, то це не рішення мешканців. От це основна філософія децентралізації. На Харківщині, згідно перспективного плану, має бути 59 об'єднаних територіальних громад. Сьогодні їх 23. В області залишається 12 районів, де не створено жодної об'єднаної територіальної громади. Регіон посідає 14-ту сходинку з 24 областей за кількістю ОТГ. Не перші, але й не останні. Середина, так, золота середина. Перше місце по спроможності, бо не було малесеньких громад, не було громад менше 5 тисяч. Це важливий фактор, особливо сьогодні, коли на рівні Мінрегіону точиться дискусія про те, що маленькі громади слід між собою об'єднувати, щоб вони були спроможні. Ми сподіваємося, що Харківщину мине ця проблема. Та реформа з децентралізації створенням об'єднаних територіальних громад не завершиться, говорить експертка. Далі Україна має перейти до другого етапу реформи – об'єднання та оптимізації районів. Ольга Шевченко, «Вечірні новини». Дивіться далі у «Вечірніх новинах». Нацгвардійці склали присягу на площі Конституції. Харківські «Соколи» зіграли кілька домашніх ігор Суперліги України. Півсотні хлопців, які висловили бажання проходити службу у лавах 5-ї Слобожанської бригади, склали присягу на площі Конституції. Спостерігати за дійством могли не тільки рідні, але й перехожі харків'яни. Детальніше в сюжеті. Присягу на площі Конституції нацгвардійці складають вже другий рік поспіль. Це свято не лише для військових, але й для всіх харків'ян. Подивитися, як солдати Нацгвардії присягають на вірність Україні, могли всі бажаючи. Ярослав Юрійович вступає на військову службу і урочисто присягає українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Ярослав – актор театру імені Шевченка. Він сам виявив бажання служити. Проте, аби потрапити до лав Нацгвардії, задумувався і раніше. Залишати сцену, звісно, сумно, говорить чоловік. Втім, попереду відповідальна справа. І військові труднощі його не лякають. Я просто закінчив кафедру театру «Ляльок», і в нас там взагалі ця дисципліна теж була на високому рівні, і взаємодопомога, виручка товариша, це теж було ще в університеті. Тому для мене це було досить звичним. Служба мені сподобалась, тому що це контакт з цивільним населенням і можливість, в принципі, якось впливати на країну через Національну гвардію, через свою службу. Хлопці, які прибули для строкової служби, надстрокової служби, контрактники з різних регіонів України, вони пройшли загальновійськову підготовку, вони мінімум для бійця Національної гвардії отримали, сьогодні приймають військову присягу і переходять до етапу підготовки за спеціальністю. Для всіх зіграв військовий оркестр, новоспечених солдатів привітало керівництво і за традицією урочистості закінчили маршем. Солдати мали кілька хвилин, аби поспілкуватися з близькими. Друзі, батьки та рідні вітали чоловіків обіймами та добрими побажаннями. Звісно, горжусь братом. Дуже люблю. Він молодець, він справляється, служить. Взагалі, він захисник наш. Просто так, його вибір. Ну так, його вибір. Він сам згодився піти служити. Трудне діло, важне діло, але згодився сам. Тому, я думаю, служить, піде додому, дождеться дівчинка його, батьки, все буде добре. Присягу на площі Конституції склали близько 50 молодих гвардійців. Олена Полученко, Євген Серіков. Вечірні новини.
Зі зменшенням світового дня люди нерідко відчувають погіршення настрою, зниження працездатності. Всі ці симптоми зазвичай пов'язують із сезонною депресією. Як її подолати? Методи містян і фахівців у наступному сюжеті. Поганий настрій, небажання щось робити, млявість, зниження працездатності, брак життєвої енергії та неможливість концентруватися. На це зазвичай скаржаться люди, які вважають, що схильні до сезонної депресії. Харків'яни розповідають, вони дійсно відчувають, як з настанням холодів змінюється настрій та активність, і діляться рецептами, як подолати сезонну депресію. Настроєння? Да. Більше гуляти на свіжому повітрі, поменше політики. Да, буває. Утром встаєш, а воно взагалі нічого не хочеться. Треба попасть в якесь общество, де веселі люди. Якщо там на роботі все отлично, то все замечательно. Знакомо. Нічого, зарядку по утрам делаю, щоб не було депресії. Слід розрізняти справжню депресію і сезонне зниження настрою, говорить психолог Максим Житко. Депресія, що зумовлена сезонними рецидивами захворювань, повинна лікуватися за допомогою фахівців. А те, що люди зазвичай пов'язують з сезонною депресією, насправді є реакція організму на зміни у природі. Происходят биологические изменения, связанные с укорочением светового дня, связанные с понижением температуры. Мы все-таки адаптируемся к этому, адаптируемся тем, что снижаем привычный для теплого времени вид и стиль активности. А кроме этого, происходит перестройка еще психологическая, связанная с тем, что снижаются наши возможности ярко проводить время, так как это происходит в весенне-летний период. Оскільки люди вже не можуть проводити багато часу на вулиці, як це буває зазвичай у теплу пору року, знижується їх соціальна активність. Найбільш складно прибудуватись тим людям, у яких діапазон цієї соціальної активності невеликий. Если говорить сугубо о психологических причинах, то, безусловно, на сезонные колебания, как и на любые другие изменения, остро реагируют люди, у которых отсутствует смысл в жизни. То есть, если у нас отсутствует какой-то осознанный, внятный смысл, то, в принципе, нас очень легко вышибить из седла. И, конечно, даже биологические факторы, сезонные климатические изменения нас вышибают. Крім того, до сезонних перепадів настрою більш схильні люди похилого віку, люди, послаблені хворобою, та ті, які пережили стрес. Щоб уникнути сезонних коливань настрою та зниження працездатності, слід дотримуватись наступних рекомендацій. Заняття спортом, підтримання режиму дня, правильне питання і чередування видів фізичної активності – це ті прості, доступні кожному чоловіку средства, які дозволять практично нівелювати ті сезонні колебання настроєння, активності, енергічності, які присутствують у нас. Слід пам'ятати, що наш настрій багато у чому залежить від нас самих. Отже, якщо ваш день буде насиченим різного роду активностями, то часу на сезонну хандру не залишиться. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини. Останні кілька днів баскетбольна команда «Харківські Соколи» зіграла кілька домашніх ігор Суперліги України. Чи вдалося «Соколам» одержати довгоочікувану перемогу цього разу, знає Юлія Котелевська. П'ятниця баскетбольна команда «Харківські Соколи» зіграла матч із командою «Київбаскет». Майже всю гру команди йшли на рівних. В останній чверті, здавалось, перемога була вже близько, та «Соколи» все ж таки поступили з суперникам. І матч закінчився із рахунком 68-76. Атаки 4 или 5 подряд не могли забить, мяч вылетал, прям с кольца было пару раз. Очень обидно. Если бы мы, я думаю, сравняли счет, могло бы все закончиться по-другому. А так мы не забили пару атак, они в ответ забили. И разница увеличилась, и уже было в конце тяжело играть и догонять соперника. Мелочей в баскетболе не бывает. Вот эти мелочи сыграли ключевую роль в концовке этой встречи. У меня нет особых претензий к ребятам, они старались, бились. Много было ошибок, необязательных ошибок. Ну, будем работать дальше.
Втім же у неділю «Соколи» вирвали перемогу під час зустрічі із черкаськими «Мавпами», які посідають четверте місце у турнірній таблиці. Гра була вкрай напружена. Три чверті команда суперників вела у рахунку. Останні чверті «Соколи» взяли гру в свої руки. За кілька хвилин харківській команді вдалося зрівняти рахунок, а невдовзі випередити суперників. Останні 28 секунд були вкрай напруженими. Одна за одною команди отримували фоли та із рахунком 77-72 довгоочікувану перемогу вирвали харківські «Соколи». У цей момент вболівальники вибухнули емоціями. Помогли трибуни. Спасибо кожному болельщику, который пришел сегодня, просто зал жил игрой, и это сподвигало на какие-то дополнительную энергию, наверное, и давало нам толчок. Вот. Я хотел бы поблагодарить каждого, кто пришел и поддержал нас. Ця перемога стала першою у суперлізі для команди харківських «Соколів». Произошло то, что должно было рано или поздно произойти, да, то есть Харьков имеет отличный состав, отличного тренера. Должен был держать эту победу, потому что в нескольких играх просто не везло команде Харькова. Вот, к сожалению, это случилось с нами. Я поблагодарю ребят, что они поверили, что мы можем выиграть эту игру, что они начали защищаться. 30 очков за вторую половину – это хороший показатель. Я пытался им объяснить, что наша игра зависит от защиты. Если мы защищаемся, то мы хорошо нападаем. А вот сегодня это получилось до них достучаться, и я доволен борьбой, даже не столько результатом, сколько вот, что мы смогли вернуться и играли. Окрім перемоги «Соколів», на вболівальників чекали і сюрпризи від генеральних спонсорів команди, одним з яких є компанія «Санойл». Найвідданішому вболівальнику, який не пропустив жодної гри, подарували м'ячі з автографами гравців команди. А от Вікторія разом із подарунками отримали ще й пропозицію руки та серця від коханого. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, «Вечірні новини». На сцені Харківської філармонії відбулася прем'єра вистави «Лебедине озеро». Головні партії станцювала прима балерина Маріїнського театру Оксана Скорик та прем'єр Євгеній Іванченко. Як глядачі оцінили золоту класику балету та про неймовірне видовище на сцені розкажуть наші журналісти. У велику залу філармонії збираються глядачі. Серед вишуканого інтер'єру, позолоти та кришталю поціновувачі класичного мистецтва очікують початку «Лебединого озера». З перших нот музика Чайковського у виконанні оркестру під керівництвом Юрія Янка налаштовує на казковий настрій. Настоящая феерия, и я с огромным удовольствием сам дирижировал, и оркестр с удовольствием играл. Так что я думаю, что тут вот вся эта вот какая-то, знаете, такая радость от встречи с высоким искусством, чего очень многим людям нашим сегодня не хватает. Я и сам под огромным впечатлением. Серед тендітних балерин у кольорових сукнях і статних танцівників на початку балету з'являється відомий балерун Євген Іванченко, що викликає аплодисменти у глядачів. Зігфрід поки що в очікуванні зустрічі із лагідною Одеттою, а глядач чекає на драму, яка невдовзі розіграється на сцені. Прекрасне впечатлення, дуже волшебно, красиво, дуже все подобається. Мені дуже подобається, так. Напевно, найочікуваніший момент – поява на сцені граціозної та ніжної Одетти. Партію її виконує харків'янка за походженням Оксана Скорик. Оксана народилась у Харкові та закінчила Харківську хореографічну школу. Неймовірна легкість, гнучкість та чіткість рухів балерини полонить погляд. І в позах її часом можна розгледіти справжнього білого лебедя.
Мне безумно понравилось. Просто прима-балерина, она волшебная, невероятная. Просто очень-очень. Последние два билета, можно сказать, вырвали. Вот. И безумно рады, что это, во-первых, питерский спектакль. И действительно, очень хорошая игра и очень качественная. Техника действий очень нам понравилась. Чарі на сцені додають розкішні костюми, білосніжні пачки та сяючі діадеми. Ідеальні рухи балерин здатні покорити будь-якого глядача. Олена Павличенко, Катерина Махова, Євген Серіков. Вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у місті та області. У Харкові завтра перший сніг, а стовпчик термометра покаже 0 градусів. А ми бажаємо вам гарного вечора і не забувайте, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Це були вечірні новини. Завтра ми розкажемо про події, що змінять нас. Побачимось!